Усім привіт, друзі! Раді вас вітати! Сьогодні хочу познайомити вас з однією чудовою локацією нашого міста – це Сіті Парк. В цьому відео ви побачите пам'ятник Кузьмі, який розташований в цьому парку, бесідку лебединої вірності та дикі качки, які тут живуть. Сіті Парк – це чудове місце для відпочинку та розваг для всієї родини. Парк розташований у зручній локації нашого міста і має велику територію. На території парку є багато атракціонів для дітей та дорослих, таких як каруселі, гойдалки, атракціони на воді та багато іншого. Тут завжди весело та цікаво провести час із родиною та друзями. Крім того, в парку чудово організовані зони відпочинку з лавочками. Тут також є кіоски зі свіжими напоями та смачними перекусами. І також далі є ось така чудова локація зі столиками. Тут також можна попити кави, відпочити, порозмовляти з друзями, поспілкуватися. Ось ми з вами підходимо до містка закоханих. Ось справа від нас протікає річка, на якій живуть дикі качки, але поки що їх не видно. А ось і дикі качечки, які пливуть. І тут ми бачимо далі є бесідка лебединої вірності. Ось така чудова бесідка. Тут можна прийти, відпочити, з якоюсь кавою посидіти. Волога така приємна йде від цієї річки. Це чудове місце для відпочинку. Уздовж алею парку можна прогулятися і насолоджуватися зеленими насадженнями. В парку завжди чисто та охайно, і це додає йому більшої привабливості. Загалом Сіті Парк – це чудове місце для сімейного відпочинку та активного проведення часу на свіжому повітрі. Продовжуємо нашу прогулянку. І тут, на території парку, був встановлений пам'ятник видатному співаку, солісту гурту «Скрябін» Андрію Кузьменку. Ось ми вже ближче підходимо до нього. Музикант сидить на лавці так, що всі охочі можуть присісти поруч та зробити фото на згадку. На лавці написано вислів Кузьми: «Змінюйте світ на краще та піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете». Ось такий чудовий пам'ятник. Він був встановлений у 2015 році. Це перший пам'ятник Андрію Кузьмі, а другий пам'ятник був встановлений у 2019 році недалеко від Києва в селі Святошинське на території ЖК «Петрівський квартал». І тут є така ось зона відпочинку із лавочками. Тут можна присісти і погуляти з дітками. Кузьма був особистістю, в якій кожен може побачити частинку себе. А також вчинки Кузьми завжди надихали на правду та справедливість. Своїми прикладами він вчив любити світ, себе та Україну. Також тут є дуже чудова дитяча площадка, що знаходиться на території. Різні-різні тут є і турніки. Ось така чудова територія парку. Мені подобається. Напишіть свої враження, чи вам сподобався цей парк.
На цьому завершується наше чудове відео. Всім дякуємо за перегляд, всім приємного дня і до зустрічі!